Після вчорашнього бою наш бетер згорів. Вчора сюди прорвалися танки. Пошкодили наші бетери. Тварик, привет. Догорає ще один наш бетер. Це був прицеп з майном до наметів, вікна з нами для наметів. За кілька хвилин до нашого приїзду з того берега озера по нас з танків стріляли сепаратисти. Обстрілювали цей блокпост. Цієї ночі тут тривав бій. Блиндажі тут відпочивали хлопці. Це розбите, все кинуто. Блокпост обстрілювали з танків.